перелом позвонка L2, L4. Этот. Вместо него там вставлена пластмасса, елка называется. З такою травмою Борис Любчик живе вже чверть століття. У 1987-му, працюючи висотником, в нього обірвався трос. 5 років чоловік лежав, не підіймаючись. Після операції вчився ходити заново. Сьогодні втрату працездатності на виробництві держава компенсує Борисові Єфимовичу соціальною допомогою. Спочатку я отримав 560, потім по ініціативі президента був перерозчет, я став отримувати 860. А тепер по ініціативі президента з 2007 по 2012 – 1050. А лікарство треба купити. І також хочеться купити щось таке, то, чого я не мав в молодості. А також дитину щось купити, жені, ну і собі теж. Так що зря гроші не йдуть. Для таких, як Борис Любчик, уряд цьогоріч вирішив збільшити суму соціальних виплат. Питаннями контролю за виконанням постанови та оформленням документів у Вінниці займається фонд соцстрахування від нещасних випадків на виробництві. Перше зростання розміру допомоги на 27% відбулось у березні, а наприкінці вересня – іще майже на чверть. До 30 березня 2012 року середня виплата щомісячних відшкодувань складала 481 гривня. Значить, коли ми підвищили після першого перерахунку, зробили перерахунок за 2002-2005 роки, ця сума стала 602 рублі. Сьогодні середньомісячні страхові виплати складають по нашому відділенню 702 рублі. За даними статистики, сьогодні виробничі травми найчастіше трапляються у медиків та освітян. Представники будівельних професій йдуть слідом за ними. А от на підприємствах інших галузей нещасних випадків поменшало. У фонді схильні вважати через незначну їх кількість. Переважно люди калічаться через власну халатність та ігнорування правил охорони праці, хоча нехтують ними і самі роботодавці. Ті підприємства, які мають більше ніж 50 чоловік штатних працівників, в них має бути в штатному розкладі людина, яка відповідає за питання охорони праці. Як правило, не виконуються. Дуже багато підприємств, там, де приватних підприємств, там, де менше ніж 50, там, де більше ніж 50 чоловік працюючих, на них, як, на жаль, звільнених працівників з охорони праці немає. Сьогодні на обліку Центру соціального страхування від нещасних випадків знаходиться майже 1400 вінничан. За першим перерахунком їм виплатили на 1 200 000 гривень більше. І люди вже почали отримувати осінню доплату.